До редакції телеканалу «М-Студіо» звернулися жителі села Брід та повідомили, що вже близько 2 тижнів у громадян, що мешкають по вулиці Центральній, відсутнє газопостачання. За словами закарпатців, причина полягає у наявності заборгованості одного з сусідів – пана Сергія. Неодноразово ми усно зверталися до працівників Іршавської газової мережі і відповідно до керівництва міста Виноградів про прохання відновити і посприяти у відновленні газопостачанню, так як ситуація, яка склалася, не стосується абсолютно всіх будинків, які в цьому пострадали. І було прийнято рішення 26 липня зателефонувати на гарячу лінію НКРЄКП і зробити усне звернення, відповідно, це все зареєстровано, і на Закарпатську ОДА. У бездіяльності органів місцевого самоврядування у вирішенні даного питання і органів працівників Іршавської дільниці. Ми вирішили поспілкуватися з чоловіком та з'ясувати, чому у нього виник суттєвий борг, який на сьогодні становить близько 180 тисяч гривень. Пан Сергій розповідає, що конфлікт з газовою службою у нього триває ще з 2021 року. За його словами, представники компанії зняли лічильник та відправили його на перевірку, повернути який обіцяли за 2 тижні, проте і досі чоловік лічильника назад не отримав. У вересні 2021 року Іршавська дільниця газової компанії зняла в мене газовий лічильник начебто для повірки. При тому, коли знімали газовий лічильник, я попросив їх замінити на тимчасовий лічильник. Пройшло місяць, лічильника немає, пройшло 2 місяці, лічильника немає. Через 2,5 місяці приходять ті 2 слесарі, які знімали цей лічильник, і з такою кіпою рахунків. І просто приходять, нічого не пояснюючи, дають мені і кажуть, це все вам треба підписати. Каже, неодноразово звертався до працівників служби, відділ яких знаходиться у місті Іршава. Проте відповіді та тим більше результату не було жодного. Неодноразово я йду у їхній офіс у Іршаві, питаюся, підходжу до когось, вони від мене тікають, ніхто ніяких відповідей не дає, з мною спілкуватися ніхто не хоче. Натомість, каже, замість лічильника отримав лише квитанції на сплату заборгованості за споживання палива, якого не використовував у таких обсягах. Суми були абсолютно якісь незрозумілі. 7 тисяч, 3 тисячі, 3600, 5 тисяч. Звідки вони взялися і за що? Я питаю, мені ніхто відповіді не дає. Я до тих пір не платив, бо я хотів платити по лічильнику, розумієте? Конфлікт між споживачем та компанією тривав близько 2 років. Як наслідок, не лише у пана Сергія, а ще у 9 споживачів, що розділяють з чоловіком одну лінію подачі газу, припинили постачання. Щоб відновити газопостачання, люди зверталися до різних інстанцій та проблему і досі не вирішили. Питання, які виникли з ним, нехай у юридичному порядку, в судовому порядку, нехай звертаються до нього і безпосередньо вирішують з ним це питання. Чого 9 будинків має страдати із-за того, що вони не можуть виконати щось, а хочуть виконати це за рахунок інших людей. У відповіді сказали, що товариство не має можливості провести поновлення газопостачання у зв'язку з відсутністю вільного доступу до 2 будинків за адресою Центральна 111 та 113. Повідомили і органи місцевого самоврядування. Однак, за словами старости, проблема, що виникла, не їх компетенція. Проблему мені відомо безпосередньо від людей. Люди ходили, зверталися, тобто їх було скориговано відповідні служби. У зв'язку з тим, що у нас немає якогось будь-якого методу впливу на ту чи іншу структуру, тобто вони зверталися і в прокуратуру, і в суд. Я думаю, що із даного приводу, тому що ми не в компетенції вирішити їхню проблему. Аби з'ясувати всі обставини відключення газопостачання, звернулися у інстанцію, що займається обслуговуванням газових лічильників на території громади. Як повідомив представник, наявність заборгованості не є причиною відсутності газу. Основна, каже Віталій Шаркаді, унеможливлення доступу до газового лічильника пана Сергія, який навідріз відмовляється допускати працівників до установки. Після того, як було проведено по центральній вулиці обстеження, було виявлено витік на флянцевому з'єднанні, про що було повідомлено на аварійно-диспетчерську службу. Після цього працівники усунули витік, локалізували цей витік. Після того нам треба було
зробити пуст до двору господарств даної вулиці. Для того, щоб зробити нам пуст до даних дворогосподарств, нам треба вільний доступ до відключаючих пристроїв даної вулиці. Що нам не було надано, було відключено, припинено споживачів, але виконана присилка. Для того, щоб був наданий вільний доступ, ми запросили органів місцевого самоврядування, старосту з цього села. При ньому ми виконали опресовку даного газопроводу. Даний газопровід не витримав опресовку, і нам довелося припинити там газопостачання і не проводити пуст в зв'язку з тим, що нема вільного доступу до даних домоволодінь. Борг у нього від газопостачальної компанії «Нафтогаза», там, де є його постачальник. А ми не можемо надавати відповіді згідно нашого кодексу іншої постачальної компанії. Також у службі повідомляють, що у лічильнику пана Сергія було виявлено втручання. Цією інформацією звернулися до споживача, проте чоловік не з'явився для з'ясування обставин. Після того, як демонтували лічильник, і коли йому, якщо лічильник знімався на експертизу, йому вручили акт, і в акті вказана дата експертизи. Він мав з'явитися на експертизу. Якщо він відмовляється від експертизи, експертизу проводять без нього, але комісійний розгляд проводять при ньому. Я їх не допускаю по одній простій причині, тому що відключити газ вони законних підстав не мають. Тобто вони хочуть відключити незаконно мене від газопостачання. Фахівці закарпатської філії ТОВ «Газмережі України» кажуть, враховуючи, що власник одного з будинків не надає доступ до розподільного газопроводу, незважаючи на вимоги кодексу ГРС щодо забезпечення цілодобового доступу оператора до газопроводу, фахівці не мають змоги провести ремонтно-профілактичні роботи та усунути недоліки. Відповідно, за умови надання доступу до розподільного газопроводу ремонтні роботи та відновлення газопостачання будуть проведені у найкоротші терміни.